Нещодавно в мережі з'явився пост однієї з депутатів Виноградівської міської ради з приводу незадовільного стану Виноградівської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 7. До свого тексту жінка прикріпила фото актового залу, стан якого начебто загрожує безпеці учнів. Проте через декілька хвилин пост був видалений з незрозумілих причин. Ми звернулися до пані Еліси, аби вона прокоментувала ситуацію, проте жінка ніяк це не пояснила. А яка вам різниця, чого є пост? Де ви бачили тот пост? У Фейсбуці, на вашій сторінці. Бачили сте, ну та дивіть далі. Згодом надійшов колективний депутатський запит, який стосувався нібито проблематичних питань цього закладу освіти. Він був відповідно переадресований до директора школи. Керівник даного навчального закладу Любов Щербан на своїй сторінці у Фейсбуці опублікувала допис, у якому наглядно на фото показала, як насправді виглядає їхня освітня установа. Тим самим вона спростувала плітки про нібито неналежний стан школи. Ознайомившись із колективним зверненням від депутатів, мене як керівника насторожує їх зацікавленість у витраті бюджетних коштів нашого закладу лише за період 2020-2021 років. Чому, до прикладу, не цікавий період 2017-2018, коли очолював освітню галузь пан Жупанин? Можу сміливо сказати, що всі ці проблеми тягнуться ще з часу керівництва пана Жупанина та інших керівників, до яких зверталися неодноразово, але це не дало ніяких результатів. В колективному депутатському зверненні депутати просять надати кошторисний звіт школи за 2020-2021 роки. Запитувана інформація виглядала дуже підозріло, адже проблема у фінансуванні закладу тягнеться вже більше 15 років. А депутатів чомусь цікавлять тільки останні два, коментує пані Любов. Поспілкуватися з депутатами нам таки вдалося, але аргументованої відповіді ми так і не отримали. Мене цікавить, бо він мене цікавить. Але ця проблема тягнеться не тільки ці два роки, а близько 15-ти. Не біда, нас цікавить 20-21 рік. А чому саме? Ви можете, будь ласка, аргументувати? А яка різниця чому? Я маю повне право питати звіт, коли я хочу. За який рік? Нас цікавить. А в чому проблема? Вам що до того? Ви будете цей запит відповідати на цей запит? Чи хто буде відповідати? Тільки то цікавить. Якщо... Перезвоніть усім, хто це там розписав, чому? Бо так хочемо. Бо ми є депутати на те, що нас цікавить цей звіт. Все. Звернулися ми ще до одного депутата, чий підпис присутній на зверненні. Проблема актового залу тягнеться не два роки, а близько 15. Не знаю. Нас цікавить у першу чергу, що зробилося в цьому закладі за ті останні два роки. Тому що чому останні два роки? Тому що освітні ступеньки і все остальне виділяється тільки в останніх роках, у 20-му і в 21-му році. Однак слова чоловіка не відповідають дійсності, адже освітня субвенція виділяється з 2015 року. З цього випливає, що депутат, голосуючий за бюджет, навіть не знає, коли з'явилася субвенція. Я не знаю, коли виділялася освітня субвенція. Я впевнений, думаю, що вона виділялася все ж таки у 19-му, 20-му і 21-му році. От цікаво, куди були потрачені кошти, які були мали бути виділені на цю школу. Обурена наклепами на навчальний заклад директриса розповідає про виконані протягом цих років роботи та отримані позитивні результати. Тож, чи є об'єктивним дане депутатське звернення, не можна сказати напевно. Проблема актового залу є. Проте, чи можна судити про заклад, виходячи зі стану лише одного приміщення? Та чи є об'єктивними депутати, що підписують звернення про школу, ні разу до неї не завітавши? Відповідь на це питання залишимо відкритим.